Щороку 30 вересня Україна відзначає День бібліотек. Незважаючи на те, що технології крокують вперед і, здавалося б, паперова книга відходить у минуле, самі ж письменники та бібліотекарі це заперечують. Друкована книга, вона незмінна, вона буде незмінною, вона завжди буде тим джерелом, яке зберігає людську пам'ять. Новітні технології, звичайно, вони дають більшу оперативність, активність, таку локації міняти доволі часто. Це також дуже добре. І, слава Богу, нам це на сьогодні нашій бібліотеці вдається. Саме із бібліотеками пов'язані теплі спогади багатьох митців, бо ж там відбулось перше знайомство із художньою літературою, яка неабияк вплинула на світогляд та майбутнє письменників. У 5-річному віці я малесеньким закохався в бібліотекарку. А потім вона мене брала на коліна. Я казав, що буду з нею женитися. Вона читала мені казки. І я закохався в книжку. Книжка любить мене, я книжку. Я знаю почав бібліотеку початку 60-х. Ну, безперечно, то і, розумієте, різного роду допоміжні якісь засоби, які дозволяють бібліотеці більш бути ближчою до читача. Тоді, ну що, були стележі, була книжка, були підписки газет. Бібліотека – це основа для освіти, і з плином часу робота установ видозмінюється, але попит не зменшується. До слова, цього року обласна Івано-Франківська бібліотека імені Івана Франка відзначила черговий ювілей – 80 років. І на День бібліотекаря привітати працівників закладу прийшов і міський голова. Я особисто дуже люблю книжки, в мене велика бібліотека, я дуже люблю історичну літературу, і для мене це моє хобі, це моє захоплення. Я навіть маю таку, трошки вашу роботу роблю, бо я маю такий каталог, що я собі склав, який в мене книги є, щоб я не забув. Руслан Романович, то ми у порядниках ми були вашого цього питання.